Так, ми зараз їдемо по вулиці Джермантаун називається, ми зараз emergency. Так, ми машину обганяємо. Красне світло проїжджаємо, все можна. Ми навіть чорний на вулицю вискочив, нам його можна дотати. У нас emergency. Всі машини нам дорогу дають, правда, тут зараз трафік такий. Глянь, як всі змахаються. Прикольно? Глянь, який впереді трафік. Приїдемо ми. А? Видно ми як поїзд ідемо, глянь, тут рейки йдуть, якраз рано став на це на рейки. Тільки ми дивися тормози, бо там погано тормозити. О, кап, йома, я можу телефону знімати. Глянь, та навіть капа нам дорогу це дають. Кап став, подивився на нас такий, що це? Мене, то круті хлопці, нам капа дають дорогу. На красно приїжджаємо, капа дорогу дають, капець. Мені подобається ця робота. В п'ятницю завжди маєте вечором. Кстати, сьогодні п'ятниця, друге число. Який це сьогодні? Грудень, 2 грудня сьогодні. 11-го року. Так, що запам'ятайте цей день. Все. Все, як Роман їжджа каже, закінчується плівка, плівка кінчається. Та хай буде? Ну окей, значить. О, глянь, плівка ще є. Ні, ну цікаво таке, знаєш, їдеш, всі дорогу дають, глянь, не красно. Даже не треба зупинятися, ну ми призупинимося, вдруг якийсь. О, бачиш, що казав? Треба зупинитися. 4 чорних за рулем сидить. 4 чорних, мене, представляєш? Так, о, хочу вискочити. Куди? Ой, Рома, тут конкретний трафік. Давай на встречку, давай, вискакуй. О, глянь. Одну, дві, три, сім. Сім машин зараз об'їхали. Чи ж, тут не видно, що на телефон знімає чи ні? В смислі, ти не думаєш? Ні, ну просто якось так тупо. О, ми знов кап стоїть, що тут? Кап, остановися. А ні, то не кап, то просто в security стоїть. Дальше, дальше, ще навала була, дальше ми їдемо. Їдемо, не знаю куди. Їдемо, у мене GPS-у нема. Сказали, їдьте десь в Монтгомері. Монтгомері велика. Зараз будемо шукати, куди їдемо. У мене друга Ambulance Street, у мене взагалі в шоці, дивиться на нас, а ми круті їздимо. Роман казав, що ми сюди заїдемо за 20 минут легко. Він мені 100 доларів, ми з ним поспорили на 100 доларів. Я кажу, ти сюди за 40 заїдеш, типу в ці Монтгомері. Він каже, за 20. От якщо він за 20 не заїде, то він мені 100 доларів поспорив. Уже його залишилося такі 2 минути, щоб туди заїхати. Якщо не заїде, 100 доларів поспорив. І то він з мігалками їде, він казав, що просто так заїде. От, навіть ми в трафік попали. Якась машина хоче повертати мене. Виїхала на встречку мене. Трафік за... Ром, дивись. Страшно стало. Так, зараз ми будемо десь скоро повертати на якусь вулицю, направо. А глянь, як тут прикольно, тут вже, типу, Новий рік празднують. Типа, бери... Це воно, так? Ну, далі. Тут дерева поприкрашали, вже типу вони йолки то поставили. Дуже красиво зроблено. Глянь, який трафік. Ну, що народ? Рома, дивися, там значки всередині стоять. Бачу.
Давай з автобусом на таран піди. Не застав. Глянь, став серед дороги. Лад, капець. От автобусник. Давай, Рома. Встречку, опа. Ну, що за автобусники пішли, мені дороги не дають. Блядь, всі дають дороги, одні автобусники не дають. Капець, тут така дорога, як будь-то на Україні, не знаю. Рома каже, що в Львові така сама дорога. Я не знаю, чи така класна, чи така погана. Може йому класна, я не знаю. Мені, чесно, дорога ця не подобається. Це ж Львівська дорога. Ну, а тут класно, бачите, яка вже зима. Типа, Новий рік празднують. О, наша Рома, повертай. Ми повертаємо на вулицю Evergreen, завжди зелена. Правда, що тут зелене, я не знаю, тут взагалі нічого не видно. Ну окей, все, Рома, прекращаємо нашу зйомку.